партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Добрий день, в ефірі «Тернопільська погода» та я, її ведуча Ухіна Ірина. В народному календарі 19 липня – день Сесоя, а також Єремія. В цей день корисно походити по землі босоніж. На Єремія роса дає тварині, людинам та птиці сили та здоров'я, а землю зволожують тумани. Про те, якою ж насправді буде погода 19 липня, дізнаємось від тернополян. Прогноз погоди на 19 липня. По області – мінлива хмарність, без істотних опадів, температура повітря вночі – 10-15, в день – 23-28 градусів тепла. Доброго дня! Пропоную вам прогноз погоди на 19 липня по місту. Мінлива хмарність, без опадів, температура повітря вночі 12-14, в день 24-26 градусів тепла. Народі кажуть, всякий Єремій про себе розуміє, коли сіяти, коли жати, коли вскирти збирати. У цей день імени Неумарфи, Василя та Валентина. А я прощаюсь з вами та бажаю теплої погоди і сонячного настрою. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.